без порушення пожежних, екологічних і санітарних норм. Тобто оці всі звинувачення. Там 15 метрів має бути 50 метрів. Звинувачення, що йдуть про те, що Мийка є об'єктом екологічно небезпечним, це все неправда і це все спростовується. На сьогодні ми звернулися в Міністерство охорони навколишнього середовища і до додаткового підтвердження, що Мийка не є екологічно небезпечним об'єктом і не відноситься до оцінки впливу на довкілля. Тобто і отримали цей висновок, де в висновку написано, що згідно переліку об'єктів та видів діяльності, вказаних в частині 2 і 3 статті Закону України про оцінку впливу на довкілля, встановлено, що об'єкт ПП «Монолітпроект», магазин автозапчастин з пунктом автосервісу «Мийкою» та «Мінібаром» по вулиці Довженка, Тернопіль, не відноситься до об'єктів, для яких слід проводити оцінку впливу на довкілля. Тобто це, що стосується екологічної безпеки, що стосується санітарної безпеки, тут теж вказано, що санітарна кваліфікація підприємств виробництва та споруд і розмір санітарних зон для них приведено в державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів. Тобто 15, санітарно-захисна зона 15 метрів. В даному випадку до цих будинків 35 метрів. Тобто, і це все політиканство. Скажіть, а коли дозвола отримувалися? Ну, я розумію, ви починаєте будову зараз, а коли дозвола була отримані? Отримані дозвола були в кінці, в 9 листопада 2017 року. Отримані дозвола, враховуючи те, що був зимовий період, будівництво ніхто не проводив. Тобто, я цього не розумію, цього, чи це політиканство, чи за цим стоїть громадські організації, за цим стоять. Це варіант закритий. Це був от, мийки самообслуговування от, йдуть. І закрита мийка. Тобто до житлових будинків відстань 35 метрів. По санітарних нормах 15 метрів. Ви собі перед вікнами її поставте. Той шум, то все, вода, підсмори, гази. Воно кому мийка продається, купуйте! Так що я прошу правильно висвітлювати події, які відбуваються. Скільки ви заплатили тому фішки надалові? Скажіть, будь ласка. Від міської ради, я не знаю, можливо, в принципі, питання рішення.